Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я починаю з кухні. Будемо робити печиво. Нам потрібно буде борошно, сіль, рослинна олія, звичайна вода, ванільний цукор, какао, розпушувач тіста і цукрова пудра. І ще, звісно, я забула за цукор. Більш такі детальні пропорції я підпишу під цим відео. В принципі, приготування цього печива ніяких ускладнень немає. Єдине, що я ось водичку, звичайно, в останню додавала і додавала її частинами, щоб все гарненько це все перемішалося. Ось таке у нас дуже класне тісто вийшло. Воно дуже мені таке, знаєте, схоже на пластилін такий, якийсь такий м'який. І роблю з нього ось такі кульки. А, ще я не сказала, що наше тісто треба відправити у холодильник десь на 30 хвилин. І робила ось такі кульки, відправляла їх у цукрову пудру, обвалювала їх гарненько і викладала на деку. І ви дивіться по своїй духовці, скільки її треба випікати до готовності, але дивіться, не пересушіть їх. Я випікала десь хвилин 15, 180 градусів. Ну, ви дивіться по своїй духовці. І ось така смакота вийшла. Печиво до чаю дуже смачне і нам воно сподобалось. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Я йду з роботи. У нас сьогодні такий морозець. Зранку, здається, було мінус 7. І тримається. Десь було мінус 8. Я зайшла на такий магазинчик. Це не Форес і не АТБ. Це такі, ну, звичайні, знаєте, такі є магазинчики. І купила рибки. Бо у нас сьогодні свят. У дочки День Ангела. Тому хочемо трошки, ну, таку святкову вечерю зробити. Ось так. Хоча дочка сьогодні на роботі і, напевно, прийде пізно. Буся нам спекла торт, тому прийду зараз покажу. Вчора ввечері вона його робила. Це пісний торт, але дуже він смачний і мені дуже він подобається. Кажу, мама, зроби такий торт, як ти робила на своє день народження. Тому що у мами теж припадає день народження в піст. І вона робила, мені сподобалось, кажу, зроби такий же самий. То, ну, зараз дойду, що я трошки. Зазвичай мене, як, ну, виходить, дочка забирає, а сьогодні я пішки. Була я в двох магазинах, зайшла в Фору за хлібом, а в цьому магазинчику у нас такий, знаєте, звичайний магазинчик такий. Маленький. До речі, ці магазинчики, коли це починалось повномасштабне вторгнення, ну, війна, вони працювали на всі 100, і такі магазинчики виручали, скажімо так, нас. Взяла скумбрію шматочками, коштує 277 гривень 50 копійок за кілограм. Я взяла на 127 гривень 10 копійок. Я дуже люблю хвостики, тому попросила її покласти, а кусочки такі, бачите, гарні. Але не, ну, не було багато хвостиків, тільки 3 штучки, то поклали 3 штучки мені, ось такі. А так шматочки ось такі, я вважаю, що дуже гарні. Так, потім я взяла скумбрію, дуже таку полюбляю рибку, та у нас, в принципі, всі теж полюбляють. 303 гривні за, ну, 304 гривні за кілограм на 154 гривні, так обійшлося мені. Тоді там побачила ось таке печиво. Дуже воно мені теж подобається. 190 гривень за кілограм, але в мене вийшло на 38,06. Ось такі. Вони з вишнями йдуть. Ось такі, так. Потім забіжала в Фору, взяла два огірка. Так, огірки там по Форі. 79 гривень, ну, 80 гривень. І взяла ось такий салатик. Так, молоко далі дали на роботі, тому, ну, млинці я сьогодні робити не буду, може наступний раз. І взяла ось такий хлібець в цьому магазині, скиба називається, хліб з сухофруктами, але не пам'ятаю ціни. Тут і ізюм є, і курага, ну, цікавий хлібчик. Таке, ну, таке до кави, думаю, буде смачно. І взяла ось такий пушка рівський. Теж, кажуть, дуже такий смачний. Тому ось така сьогодні малесенька закупка була. А, ще жипчик взяла. Не пам'ятаю, теж в магазині брала, не пам'ятаю ціну. Ось такий тортик моя мама зробила на день Катерини. Вона робила цей тортик на своє день народження, ну, як я їй казала, що в неї впіс день народження. Тому мама по пісним тортам у нас просто майстер. Він дуже смачний. Марійка каже вже,
Вона прийшла вже в гості привітати Катю. І вже каже, давайте будемо різати. Але я кажу, треба спочатку картоплю почистити та відварити. Для цього тортика треба сік. І його треба там варити якось. Ну, то мама знає. Якось вона там його варить і взбиває. І такий виходить крем. Ну, колись я такий тортик, ну, не такий, а трошки інший робила, але у мами він дуже виходить смачний. Так, салатик приготувала, такий звичайний салатик. Рибку порізала, одну, другу і бутерброди є. Ральфік чекає. Так, картопля моя вже готова. Так, да, зараз камера трошки потрує. Так, ось картопля, ось таку велику. Велике таке блюдо я зробила, тому буду зараз доставати. І картоплю пюре, бо діти хотіли. Картоплю пюре готова. І зараз там ще рибні котлетки досмажуються. Все, все готове. І у мене вже наступний день. Сьогодні я була налаштована прибрати в ванній кімнаті. Ще це я вчора планувала. Але ми, знаєте, щось плануємо, але іноді буває щось не так, як ми плануємо. Ранок у нас почався з тривоги і ранок почався з ракет. Я скажу вам чесно, я дуже переживаю, коли летять ці ракети, та й шахіди летять, коли летять. Переживаю, щоб все було добре, щоб ніхто не постраждав, щоб ніхто не загинув, щоб, знаєте, будинки не постраждали, бо, знаєте, життя, звісно, життя – це найдорожче, що у нас є, але коли нема де жити, і це теж дуже погано. Тому, ну, я так за все це переживаю. Тому такі атаки нічні або ранішні мені даються тяжко. Але я прийшла з роботи, я ще їздила там по справам, мені треба було з'їздити. І вирішила прибрати все-таки ванну кімнату, навести тут лад, тому що дуже багато засобів стоять, які вже закінчилися. Думала там зняти ще пусті баночки. Ось зубні щітки треба було вже давним-давно поміняти, а я їх ніяк не поміняла сьогодні, я це зробила. Засіб для вмивання там уже закінчився, треба його було поміняти. Ну, я настроєна була і начебто, знаєте, так прийшла ця атака, скажімо так, тяжко, але все-таки сили були у мене на прибирання. Я так, знаєте, десь цю енергію діваю в прибирання, ось так вам скажу. Тому, дивіться, отак у мене красиво вийшли тепер зубні щітки. Дуже подобаються ці зубні щітки, це Cura Prox, зверніть на них увагу. Але в інтернет, я заказувала в Notino, в інтернеті вони дешевше, набагато дешевше. Тут я перебрала цю всю свою поличку, знизу, зверху, все поскладала. І, в принципі, у мене тут чистенько. Організація в цій шухлядці у мене є, в принципі, я її просто підтримую. І прибираю, як зазвичай, в ванній кімнаті. Раковина, унітаз, підлога і сама ванна. Ось цим засобом я користувалася Helper. Десь я в минулому відео чи позаминулому показувала. В принципі, він мені сподобався. За таку ціну він гарно так все справляється. Тому зараз прибираємо раковину, потім прибирати буду унітаз, але без вас. І будемо мити підлогу гарнесенько, хочу все промити, щоб було чистенько. І будемо мити саму ванну. І я вже ось дивлюсь, монтую це відео, і дивлюсь, який у мене був брудний цей килимок. Класний такий килимок, він мені дуже-дуже подобається, дуже гарно, він, від нього відходять плями зазвичай дуже гарно, він переться в пральні машинки дуже добре, гарнесенько висихає. Думаю, чого я раніше собі не взяла два. Зараз я такого його не бачу, але я її купляла, здається, в Леруа Мерлені. Ну, треба, може, буде з'їздити. Тепер займаюся підлогою, підмітаю її, буду її мити і потім помию вже саму ванну і в мене буде вже чистенько. І ось така у мене мотивація на прибирання вийшла. Може, я когось вас змотивувала на саме прибирання. А вам бажаю гарного настрою, гарних новин, спокійних і тихих днів
і ночей без сирен. До нових зустрічей у нових відео!